На Черкащині з квітня відновив своє повноцінне функціонування Косарський спиртовий завод. Він належить до державного підприємства «Укрспирт». Як всі процеси налагоджені на даний час та які проблеми залишаються, поцікавились народний депутат України Олександр Завітневич та заступник голови Черкаської ОДА Дмитро Ляшов, керівництво Кам'янського району. 17 квітня ми відновили виробництво спирту харчового класу люкс та вищої очистки. Дуже непросто було відновити роботу даного підприємства, але все було зроблено ДП «Укрспиртом», працівниками МПД, для того, щоб дане підприємство працювало і виготовляло продукцію. Ми на сьогоднішній день відновили повну потужність, повне виробництво, тому в даній ситуації ми справляємось з ситуацією, але в залежності будемо додатково залучати додатково працівників для того, щоб зробити покращення і ефективність в роботі. Керівник МПД ДП «Косарський спиртовий завод» Станіслав Радченко продемонстрував гостям, що попри три роки простою підприємства, воно все ж відновило свою діяльність в повному обсязі. Наразі на підприємстві працює 120 робітників. Цього достатньо для виконання завдань від «Укрспирту». Ми виробляємо спирт «Люкс», який буде теж проданий в чистому вигляді для потреб споживачів, які будуть заключені договори з «Укрспиртом». Нам доводять план одгрузок, і згідно цього плану ми відгружаємо покупцю, який проплатив ДП «Укрспирту» кошти за дану продукцію. Ми все робимо для того, щоб наша продукція була одна з найкращих продукцій, яку виробляє ДП «Укрспирт» на всіх МПД, і тому, щоб ми були конкурентні, і якщо у нас буде все добре, буде якісна продукція, то у нас буде і можливість працювати як можна довше. Своєю продукцією на Косарському спиртовому заводі пишаються. Запевняють, вона якісна і конкурентно спроможна на ринку спиртів. Зразки продукції демонструють у лабораторії. Сьогодні ринок дуже серйозний, горільчаний, і практично всі МПД, які працюють в структурі ДП «Укрспирт», мають дуже гарні показники по фізфімії. Майже всі мають показники пшеничної сльози, незалежно від культури, навіть якщо і кукурудза це. Ми теж намагаємося йти в ногу з часом і бути конкурентними на цьому ринку. Але велике питання має органолептика спирту. Різні горільчаники, пробуючи різний спирт, говорять, що от з нашою водою він прекрасно асоціюється, отримується м'який, гармонійний смак, приємний запах, ну та горілки, так би мовити. А інші кажуть, що в нас вода, наприклад, жорсткіша, м'якіша, от ваш спирт чомусь нам не підходить, якісь там моменти є, які створюють якісь легкі сполуки, які там б'ють в ніс, там, чи, наприклад, пропикають десь там в горло. Тому важливо дуже знайти свого споживача. Не стоять на Косарському спиртовому заводі осторонь загальнодержавної проблеми боротьби з коронавірусом. Тож взялися й за замовлення на виготовлення антисептичного засобу. Сьогодні ми грузили перший автомобіль, ми зробили дезінфікуючий засіб згідно рецептуру технічних умов, розроблений ДП «Укрспиртом», загрузили 21 тисячу кілограм дезінфікуючого засобу. Це перша наша продукція. Робили ми її з спирту вищої очистки. На квітень місяць стоїть завдання виробити приблизно 19 тисяч дал вищої очистки, яка буде перероблена на дезінфікуючий засіб і реалізована ДП «Укрспиртом». Більшість процесів виробництва автоматизовані та осучаснені, хоча ще потреба в технічному удосконаленні є, адже завод вводили у робочий стан в стислі терміни. Як народний депутат, сприяв швидкому відновленню Косарського спиртового заводу і Олександр Завітневич, адже твердить, розуміє, яке це має значення для Кам'янського району. Участь моя як народного депутата – це був моніторинг, і ми брали як на парламентський контроль. Тобто постійно були на зв'язку з керівником підприємства, з керівництвом «Укрспирту». Запитували завжди і, кажуть, нагадували про те, що це дуже важливо для і Кам'янської громади всієї, і для цього селища Косарі. Тому якоїсь конкретної роботи, да, це постійно бути на контакті і мати це на контролі, виконання. Тому що декілька разів були переноси, спочатку був один графік, потім інший, але це все ми розуміли і по-людськи, і з точки зору виробництва. Я вже тут був, і враження те, що нарешті вдалося керівництву і «Укрспирту», і людям, які тут працюють, і керівнику цього підприємства, все-таки вмовити людей, які вже давно тут не працювали, покликати назад
на це славетне підприємство і відновити те обладнання, яке є. Так, є якісь виробничні проблеми, але всі, хто працює на виробництво, знають, що вони є і будуть завжди. Тому ще раз дуже радий, що це сталося. Хочу подякувати всім працівникам підприємства, місцевій адміністрації, що всі потрошку долучалися до цієї перемоги. Більшу частину свого робочого часу мої помічники витрачали саме на координацію зусиль по відновленню роботи цього заводу. З усмішкою зізнається народний депутат. Проте твердить, і про військові об'єкти не забували. Є в нас такі декілька таких об'єктів, вони всі пов'язані з інфраструктурні. Десь, мабуть, половина з них – це з нашими військовими, це будинок в Черкасах, ми також тримаємо на контролі. Це наш арсенал, це дорога до того арсеналу. Отакі крупні, які вже конкретно буде, це вже видно, і це конкретна допомога і працівникам, і людям, які там проживають. Наразі можна констатувати, що вкотре Косарський спиртовий завод відновив свою діяльність. Колектив підприємства активно включився у роботу і, як запевняє директор, хочуть, щоб їх продукція була однією з найкращих, що виробляє ДП «Укрспирт».